Реінтеграція, нагадування, кір, медицина, місцеві проблеми. Про це все дивіться у випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росол. Вітаю вас. Сьогодні в інформаційному випуску тижня ми розкажемо про те, про що говорили закарпатці, тож далі мої колеги про таке. Куди зникає все? Питання до державних виконавців. Хто, що, кому і як? Інструкція поведінки від муніципалів. Центру нема, споруда занепадає. Доля колишнього будинку Русинів, який поки так і не став будинком національних спільнот. Медична реформа в дії. Лікуватись за новими правилами. Солона вода. Питання не тільки однієї громади. Христос хрещається. Завершення свят. Також про те, чому протестують жителі Виноградівщини, оскільки мукачівцям обходиться прибирання снігу, чому закарпатцям загрожує інфекція, та що робити з цінами вже на початку року, про це все і не тільки дивіться вже за мить. На цьому тижні Верховна Рада ухвалила закон про реінтеграцію Донбасу. Згідно з текстом, до тимчасово окупованих Росією територій в Донецькій та Луганській областях входять земля, річки, озера, внутрішні морські води, надра та повітряний простір над цими територіями. Закон надає повноваження Збройним силам України та іншим державним підрозділам реалізовувати заходи, спрямовані на відсіч збройної агресії, керуючись 51-ю статтею Статуту ООН. Межі окупованих територій в цих областях визначаються президентом за поданням Міністерства оборони, підготовленим на основі пропозицій Генштабу Збройних сил. Наголошується, що тимчасова окупація Російською Федерацією території України незалежно від її тривалості є незаконною і не створює для Російської Федерації жодних територіальних прав. Закон визначає, що Україна визнаватиме лише два документи, які визнаються на окупованій території – свідоцтво про народження та про смерть. За громадянами України зберігається право власності на окупованих територіях. У законі окрема увага приділяється і запровадженню воєнного стану. У випадку введення воєнного стану координацію і контроль на окупованій території Донецької та Луганських областей здійснює об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України за керівництва Генштабу. Закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. За відповідне рішення проголосували 280 народних депутатів України. Цими днями відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту. 3 роки тому впали його стіни. Кіборги героїчно захищали стратегічний об'єкт 242 дні. За цей час 200 українських бійців загинули, ще 500 отримали поранення. Аеропорт обстрілювали з артилерії, градів, мінометів і танків, працювали снайпери. Кіборгам нескорених українців назвали самі терористи, мовляв, тільки роботи здатні вистояти в таких нелюдських умовах. Ну і війна на Сході триває досі. І до інших подій, куди потрапляє конфісковане майно, вилучене закарпатською митницею ДФС, впродовж кількох місяців намагаються з'ясувати активісти. Згідно з рішенням суду, після конфіскації товар переходить до власності держави, його подальшою долею розпоряджається Державна виконавча служба. Активісти кажуть, структура зловживає службовим становищем. Аби з'ясувати всі питання, прийшли і на нараду до губернатора. Андрій Білканич теж там був, тож чи хтось знає про те, куди потрапляє конфісковане майно, дивіться далі. Ранок середи в облдержадміністрації розпочався із наради, скликаної очільником краю Геннадієм Москалем, в якій взяли участь представники силових структур Державної фіскальної служби, митниці, прикордонників, прокуратури, а також громадських активістів. Темою зібрання стала робота, а точніше, на думку присутніх активістів, зловживання службовим становищем працівників Державної виконавчої служби. Мова про конфісковане судом майно на митниці, яким розпоряджається саме виконавча служба. Його подальшою долею останні місяці активно зайнялись громадські активісти, які розкривають подробиці свого розслідування. І за цей час по крупицям ми здобували просто краплинки інформацію, яку ледве не фізично вичавлювали з керівника обласної державної служби виконавчої Губченка Сергія, який вчора тричі послав мене в АТО. Він зобов'язав мене піти в АТО. Активісти зазначають, зустрічі з очільником краю та підвідомчими структурами могло б і не бути, якби попередній візит громадськості до керівника Державної виконавчої служби не закінчився нічим. Бо навіть більше, чиновник не тільки не хотів розповісти про роботу державного відомства, яка не є засекреченою, але й поводився не так, як цього потребують правила етичної поведінки державного службовця. Чому я вложу в сторону? Ми прийшли говорити з вами конкретно за порушення. Я з вами говорю конкретно про що? У мене питання до вас. Там роблять більшість українців. Захищають, так, захищають. Пенсіонерки йдуть в АТО?
всі там прийшли є. Прийшли мені просто повістку, і я йду готова. А я не військкомат. Ну тоді навіщо? Так ви взилали повістки. Навіщо ви мені? Чому? Мені? Пенсіонерки? А чому би ні? Згідно із законом, конфісковане майно виставляється на аукціон, а виручні кошти спрямовуються у бюджет країни. Ті ж товари, які не змогли продати з молотка, безкоштовно спрямовуються до громадських організацій, благодійних фондів, державних структур або ж знищуються. Куди саме віддати майно, вирішує спеціальна комісія при державній виконавчій службі. Однак отримати, здавалося би, просту публічну інформацію, а саме протоколи рішень комісії щодо передачі майна активістам стало не так просто. Однак, все ж таки, певні результати таки були досягнуті. Із них випливає, чому виконавча служба так ретельно намагається приховати інформацію про свою діяльність. Розподіляє державне майно комісія, склад якої ніде не знайдете в відкритому просторі. Їх регламент ви ніде не знайдете, у них його немає. Хто ці люди, ви не знайдете. Коли вони збираються, розпорядження керівника про скликання чи голови комісії, цієї комісії, ви ніколи не знайдете. Вони нам постійно розказують про сайт СИТАМ. Не вірте, це омана. Сайт СИТАМ і державне підприємство СИТАМ не має жодного відношення до оцінки майна, з того починається порушення, і до засідання цих комісій. Згідно отриманих даних, активістами в 2016 році Державна виконавча служба отримала конфісковане судом майно у сумі близько 190 мільйонів гривень. З них виручили з продажу тільки 38 мільйонів гривень. Та було безслідно знищено товарів на майже 2 мільйони. Чому ж така мала частка пішла в державний бюджет, активісти пояснюють за високою оцінкою товару, який після невдалого продажу передається безкоштовно установам та організаціям. І навіть тут активісти вбачають корупційну складову, так як в таких передачах майна часто фігурують одні й ті ж самі організації. Ми вчора з'ясовували у пана Губченка, які критерії відбору тих організацій і фізичних осіб, кому роздається майно. Він сказав, що у нас один критерій для війни. Вони все відправляють в АТО і на війну. Все. На питання, яке відношення має 2 тонни мармурової крошки, яку передали благодійному формуванню об'єднані війною, яке відношення вони мають до війни наразі, пан Деяк особисто, і яке відношення має мармурова крошка до війни, він нам не відповів. Сумніву в тому, що товар, до прикладу, вилучені контрабандні цигарки, перепродаються на вторинному ринку, немає і голова Закарпатської облдержадміністрації. Очільник зазначає, область з вилученою митницею майна практично не отримує ніякої фінансової вигоди. І відповідь із казначейства цьому доказ. Кожний день у зведенні митниця вилучає, вилучає, вилучає. Державна фіскальна служба вилучає, Служба безпеки вилучає. Значить, коли питаємо в казначействі, вчора після розмови з активістами, я подзвонив в казначейство, кажу, а що ми з того маємо, що ми... Нічого. Нічого. Та куди воно все йде? Вплинути на ситуацію Геннадій Москаль доручив головному територіальному управлінню юстиції в Закарпатській області. Однак присутній керівник зазначила, в даній ситуації відомство допомогти не в змозі, так як Державна виконавча служба напряму підпорядковується Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України. Зі свого боку, Руслана Натуркач розповіла порядок, за яким реалізовується конфісковане майно. Абсолютно всі торги, на які виставляються майно по реалізації, прийняті Державною виконавчою службою. Якщо майно не проходить реалізацію після 2 разів, то тоді його поміщають у розділ «Безоплатна передача», і там є абсолютно вся інформація, яке це майно і хто має право на нього. У свою чергу Геннадій Москаль доручив правоохоронцям, а також прокуратурі відреагувати на заяви активістів, по яким сьогодні вже відкрито 12 кримінальних проваджень. Більше того, очільник краю запропонував все ж таки знайти засекречене місце, де знищується конфіскований товар, аби разом із активістами переконатися, що воно дійсно ліквідовується не тільки на папері. Назначити досвідченого процесуального керівника або декілька процесуальних керівників, створити оперативну слідчу групу. Якщо це є 12 епізодів, і така ж справа є в прокуратурі області, так зведіть все це докучі, зробіть посилену слідчу оперативну групу, доручіть досвідченого. Начніть з процесуальних дій.
Та все ж таки необ'єктивне та неупереджене розслідування з боку правоохоронців присутні активісти не надто вірять. І для цього у них є всі підстави так вважати. Завдяки роздобутим документам спливає багато фактів безоплатної передачі державною виконавчою службою елітних автомобілів силовим структурам краю. Це, на думку громадськості, унеможливе дійсно виявити кричущі факти порушення законодавства. Ось тут перелік машин, хто хоче подивитися, була це. І найкращу машину отримали вони. За результатами наради голова облдержадміністрації збирається направити відповідні звернення до прем'єр-міністра України, міністра внутрішніх справ, а міністру юстиції прохання усунути на час розслідування начальника державної виконавчої служби в Закарпатській області та направити з Києва комісію, яка перевірила діяльність відомства. Далі нагадаємо про події річної давнини, які закінчились 4 судовими позовами, про структуру, яка минулого року Мукачівцям обійшлася більше як 5 мільйонів, а цього року більше. Як усім, дивіться далі без коментарів. Ще в прошлом году, наверное, всі пам'ятаєте, коли вони прийшли в городі там парканами на моє помещення, как бы я должен был явиться к начальнику муниципальной полиции на прийом, я не знаю, куди он там мене визивав. Ну, конечно, вы не смейтесь, но это абсурд, потому что, ну, грубо говоря, коммунальное предприятие, муниципальное, там, как они в то время назывались, полиция, сейчас милиция, это просто коммунальное предприятие. Или там, допустим, ЖЭК, или такое же коллективное предприятие, как и я. Если бы я, допустим, вот обратился бы к вам, направил бы своего представителя и сказал, что вот директор там Това Веста вызывает вас, вы должны явиться, посадовое ли особое оно является вообще, оно. Скажем так. Ну, на тот период это было непонятно. Это все как-то вот так вот происходило в таких рамках. Ну что, я, конечно, сказал, что я никуда не собираюсь идти. Ну и после этого началось. Но у меня есть факты, у меня есть документы. То есть я хочу показать вам не просто слова, а истинное то, что, чем занимается наша муниципальная полиция, милиция. Как вы думаете, должны заходить покупатели? Так само? Вы пытаетесь чего? Люди заходят в магазин. Это ваш магазин? Да, это мой магазин. А документы какие? У нас никаких документов, вы нам не предоставили никаких документов. А зачем я вам должен предоставить? А потому что мы представники влады, места Мукачева, Мужской рады. Мукачева я зарегистрирован. Пожалуйста, покажите, предъявите. А зачем я должен вам показать? А я покупатель, простой покупатель, пришел посмотреть. Что вы хотите купить? Я вам покажу сертификат на эту вещь. Да. Я у вас не раз покупал, еще и хочу что? Купить. Что? Покажите мне, кто что вы такой показать? Есть. Я кто вам сказал, такой? Я показал на камеру, я кто показываю, я такой. Я показываю свои документы. Я тоже показал. Я простой покупатель. Я тоже показал. Того, я тоже показывал и работникам полиции, и на камеру показывал, Роман кто я Вячеслав такой. Отцов. И показывал свои данные, показывал свидетельства и все остальное. Какое вы отношение имеете вот здесь? Ходите, ругайтесь, только я, что человек я на меня перемещение. Обзывался нецензурной бранью. Мы обеспечиваем проведение работы по благоустрою места. Конечно. Будь ласка, запит. Не наши мне документы. Кто? Я что, писарь чи... Ну, я писар, або я вам представився, хто я є. Я є представник влади. Я раза 4-5 визивав поліцію, яка теж нічого не зробила. Потім написали, що ви можете обратитися в суд. Звісно, ми написали в прокуратуру, прокуратура написала в поліцію, поліція написала там ще щось. Вони там трактор якийсь прислали. А может быть из-за того, что я их работникам ответил, что зима, холодно, вам вместо того, чтобы вы ходите здесь и технику держите, возьмите лопаты. Я им предложил взять лопаты, немножко там проблести места, где собрался лед, чтобы люди не падали, не ломали ноги. Может быть поэтому я сказал, я дам вам лопаты бесплатно, уберите немножко, вы же коммунальная служба, да, так наведите порядок немножко в городе. Это территория никто города. Никто не заходит, вы все. Не обманывайте, потому что ласка, лично за семью, я за семью, вот этот женщина, не трогайте меня руками. Не надо. Не трогайте меня руками. Будь ласка, идите помойте руки. Я вас не трогайте меня руками. Нехай люди здесь. Потому что складено протокол за неналежне утримання фасаду, за то, щоб бурульки висіли і висять далі. А це все для людей, безпека людей. Ви розумієте, о чем говорят все эти люди? Я нет. Так этот паркан закрыт. Заснимите там вот такие сосульки. Да, и там висят, смотрите. Это все будем сейчас ощущать. Будем. Да, засимите. Засимите. Мы склали тоже протоколы на этих власников этих магазинов. Потому что это есть порушение правил благоустройства. У вас не бардак, сосульки висять. Не, ну мы питаем. Будь ласка, дайте нам документы. Кто вы такие? Что вы тут робите? Нас послали.
обізвали, сказали, що я буду лічно, це людина сказала, що я в нього буду. Сильне заявлення. Перевіряти я його, звісно, не буду. Лічно ця людина. Вона представника міської влади обізвала тут всяко. І сказав, що я должен у нього зробити. Я вам так сказав. Да. А ти на свої всі зуби. Ну, покажіть. Видите, ну я відповідаю за свої слова. І у всіх, і на Біблії відповідаю. Що стало причиною такого ставлення до нього, Фікрет Касумов досі не розуміє. Чому його викликав особисто начальник муніципалів і що викликало саме таку реакцію? Протистоянням наприкінці січня історія не завершилася. Все, що було далі, підприємець називає коротко шоу. Написали, що моє приміщення знаходиться в неналежному технічному стані. Ну, я не можу зрозуміти, чому він неналежний технічний, а який має бути належний. Тобто фасад здання не окрашений. Ну, якщо б вони хоча б дали мені припис і сказали б, а який має бути фасад? Там, блакитний, красний, синій, зелений. Я б, може, його перекрасив би. Ну, просто от причини не було. Далі протоколи про те, що на його приватній ділянці не пофарбована дерев'яна огорожа. Наступний припис – нібито вже в неналежному стані ця ж огорожа, але вже як бетонна. Суд постановив, що адміністративну... Постанова адміністративної комісії Мукачевської міської такого-то притягнення до відповідальності визнані неправомірною і скасувати. Вони на цьому теж не спокоїлися. 12 квітня вони опять составили протокол, в якому написали, що значить, уже у мене не бетонна огорожа, як вони тут указали, а дерев'яна огорожа. Ну, як вона могла за місяць від бетонної тут же стати дерев'яною і причому порости плющом. Звісно, опять я визвав поліцію. На этот раз сказал, ребят, давайте, если вы составляете протокол на меня, давайте я вызову полицию национальную, пускай приедет полиция и разберется в данной ситуации. Если я виноват, если я должен перекрасить забор там с другой цвет, то сейчас составляйте протокол при полиции, я его подпишу. На что они сразу через 2 минуты уехали. Знову припис муніципалів. Штраф на більше ніж 600 гривень. Оскарження в суді, рішення Феміда на стороні пана Касумова, яке скасовує рішення муніципалів. Опять я обратился в суд, и в очередной раз суд написал, что естественно, что постанова админкомиссии при выконавчивом комитету Мушкачской мирской рады до притягивания меня вызнать неправомерно и скасовать. Они с этим не согласились, подали в апелляционный Львовский суд. Апелляционный суд оставил суд первой инстанции в силе. Наступне порушення, яке муніципальна поліція виявила у пана Касумова, нібито на його земельній ділянці, простіше кажучи, у дворі, не покошена трава. І знову притягнення до адмінвідповідальності, і знову постанова суду це все скасовує. Вони вважають, що вони муніципальні, там міліція, поліція, чи як вони себе назвали, форма. Ми були там во Львові, бачили реально, там люди ходять в таких прекрасних формах, одягнені сірий цвіт. Ніяких там по предпринимателям, по рекламам. Я такого даже не слышал. Культурно образованные люди, видно, у них и руководство какое-то другое, как-то смотрится это все по-другому, как-то культурно. Но здесь как-то я не знаю. Люди боятся, мукачевцы боятся. Почему боятся, я не знаю. А кого боятся? Коммунальное предприятие. Это обычный ЖЭК, это обычный водоканал. Чего его боятся? Если человек прав, зачем бояться? Я разумею, что потрібно у місті якоїсь підприємства, організація, яка буде слідкувати за благоустроєм в місті. Але, на мій погляд, необхідно було би створити муніципальний підрозділ з назвою, яка би не наводила страх на наших мешканців. В їхньому статуті вони передбачили такі права, які більше свойственні правоохоронним органам, на що вони не мають відповідного права, про що було доказано рішенням Львівського апеляційного суду. Володимир Марцин має свій досвід спілкування з муніципалами. Історія насправді виглядала б комічно, якби не була такою, як вона є. Одного разу у квітні минулого року ми з кумом у себе, у нього вдома, розклали огонь і жарили собі солонину, пожарили, так сказати. Ну, як прийнято у своєму дворі. Потім я пішов додому, і кум мені дзвонить, що до нього приходили, муніципальна поліція приходила і його штрафували. Ви розумієте, нам треба скласти акт, бо нам треба перед начальством отчитатися, а ви підпишіть його, що ми у вас били. Ну, каже, добре, він підписався лише.
відразу вказав, що він не побутові сміття спалював, а що він спалював дрова. Призначили адмінкомісію, оскільки порушень не знайшли, а протокол був складений, то чоловіків змусили заплатити 310 гривень. Забороняється спалювати на території міста, значить, опалі листя, побутові сміття, пластмасові речовини, там, хімічні та інші хімічні речовини. Я кажу, ну і що ж ми це? І що конкретно порушили? У вас же є фотографії, там же видно, що ми спалювали ці дрова. Кажу, добре, хорошо, ми спалювали. А від у нас же на фестивалях теж спалюють дрова. Ну там лише розпалюють, а потім углем. Ну і під Богорочем теж углем топлять. Ні, кажуть, ну це ж так, це ж на мангалі. Кажу, а що, а дим із мангала і з землі, вони різні по хімічному складу? Тож тепер пан Володимир має, м'яко кажучи, сумніви у роботі цієї структури на благо міста. Я сказав, там прямо сказав, ви фактично є організованим злочинним угрупуванням. Тому що, з одного боку, приходять люди, які представляються незрозуміло ким, складають якісь незрозумілі абсолютно протоколи, які не відповідають дійсності. А ви на основі цих протоколів, знаючи, що не порушуються ніякі закони, накладаєте на людей штраф. Всі ви знаходитеся на нашому громаді у державі, ми вам платимо гроші за те, що ви нас незрозуміло за що наказуєте. Ну, в общем, це все закінчилося. Я написав такий пост у Фейсбуку, де розказав своє бачення. У цьому конкретному випадку перевищили всі свої повноваження. Адмінкомісія із представників нашої влади, яка представляє, захищає мої інтереси, а не муніципальної поліції, вона затвердила це незаконним рішенням і наклала на мене штраф. Ну, не на мене, а на кума. Ну, я рахую, да, порушую. Вона була створена з єдиною ціллю, благою ціллю. Я дуже її підтримую, фактично, це є благоустрій міста. Але чи тими вона функціями займається, для якої цілі вона була створена, це вже треба задати питання і до діючого мера, депутатів. Щодо керівника цього підрозділу, він має мати відповідну вищу юридичну освіту, має мати досвід роботи в правоохоронних органах або судових органах, має мати бездоганну репутацію, має мати, вірніше, не мав би мати якихось бізнесових інтересів або більш-менш якусь таку власність, значить, де було би перешкоджання іншим бізнесменам у веденні своєї господарської діяльності. І далі згадуємо, що відбувалося кілька років тому. Шкільний конфлікт, що переріс у бійку. Про це тоді згадували і місцеві ЗМІ, і навіть центральні. Побитого майора шпиталізували. Він каже, після дзвінка заплаканої доньки прийшов до школи, але божиця її кривдника не чіпав. Взяв телефон батька, щоб з'ясувати стосунки з ним. Під'їхав чорний джип Land Cruiser. З нього вийшов невідомий чоловік. Я зрозумів зразу, що це все ж, мабуть, тато цього однокласника моєї дитини. Я підійшов до нього, протягуючи руку для привітання. Не сказавши ні слова, він ударив мені кулаком в обличчя. Я відразу втратив свідомість. За фактом бійки тоді порушили справу. Один із фігурантів – Андрій Синельник, майор військового шпиталю. Інший – кандидат в народні депутати від партії «Тігіпка – Сильна Україна». Ну а виявився цим кандидатом ніхто інший, як теперішній керівник муніципальної міліції Мукачева. А тоді – кандидат в нардепи від партії, яка свого часу була сателітом партії регіонів, В'ячеслав Роман. А вже потім пан Роман – кандидат в депутати міської ради від єдиного центру і опісля – начальник муніципальної міліції. Я просто хотів би кожного мешканця запитати. Чи бачать вони покращення того благоустрою? Не може бути, що їх створили як фактично каральний орган, не орган, який дивиться за благоустрою. Бо благоустрій – це покращення нашого всього, нашої території, нашого міста, покращення, виведення його на найбільш якісний рівень життя. А тут, виходить, це каральний, повністю каральний орган, якого зараз фінансують. Дають їм форму, дають їм зараз вже дубинки, закуповують бодікамери, я дивлюся. З бюджету міста виділили в цьому році 7,5 мільйонів людей добрі. Про роботу муніципалів сказано вже багато. Про погрози, залякування, в тому числі і на адресу журналістів. Впрочем, це вже зовсім інша історія. Чи буде продовження, залежить і від тих, проти кого і на кого працюють муніципали. Тобі що, нічим зайнятися?
До слова, на сесії Мукачівської міської ради, яка має пройти 25 січня, є й пункт про, цитую, затвердження порядку розміщення вивісок у місті Мукачів. Нова редакція. Що зміниться для підприємців, уже незабаром дізнаємось. Ну і в продовження попереднього сюжету від себе додамо. Представники влади Мукачева позиваються із Зимстудіо, тож далі буде. Ну і ще про кілька мільйонів. Більшу половину зими Мукачева, як і більшість території області, було без снігу. І ось днями він випав. Якщо центральні вулиці міста ще більш-менш прибрані, то околиці та спальні райони комунальники, за словами людей, чомусь оминають. Я не бачила, щоб чистили, чесно кажучи вам, не бачила. Не дуже, бо я позавчора впала. Чиновники, у свою чергу, звітують, до прибирання в місті залучили 63 працівників РБУ та 9 одиниць техніки. Ну а на сайті Прозору ми знайшли інформацію, що ремонтно-будівельне управління мало намір укласти договір про надання послуг з прибирання снігу у Мукачеві. Очікувана вартість була, увага, 12 499 тисяч 96 гривень 77 копійок. Втім, все зірвалось. Після втручання Держаудитслужби суму на прибирання зменшили в 3 рази з 12 до 4 мільйонів. Чому звернули на це увагу обласні посадовці, прокоментували вони й нам. Було встановлено порушення даної процедури, нами направлено було рекомендації, але станом на зараз ми ще відповіді від них не отримали. Завжди здійснюється аналіз інформації, дана інформація вона є всім доступною, є публічною. Так? Значить, зокрема, нами було встановлено, що ремонтно-будівельним управлінням не було розміщено річний план закупівель, в якому було передбачено проведення даної процедури. Також до оцінки були допущені учасники тендерні пропозиції, яких не відповідають умовам тендерної документації. На підставі оцих всіх порушень було направлено рекомендації щодо їх усунення. У анотації на сайті Прозоро йдеться, пропозиції переможця не відповідають кваліфікаційним критеріям та вимогам тендерної документації, розміщеної в електронній системі публічних закупівель Прозоро. Тож незабаром був оголошений і наступний тендер на послуги з прибирання снігу та послуги щодо благоустрою територій на період з 22 січня по квітень. Очікувана вартість – 4 мільйони 200 тисяч 332 гривні. Перемогло теж підприємство, яке попередньо могло отримати на прибирання снігу більше 12 мільйонів, зареєстроване воно за адресою Львівська область, місто Стрий. Ну і нагадаю, саме підприємства з Львівської області вигравали і тендери на освітлення об'єктів у місті, в тому числі і скандально відоме освітлення ратуші. Тож прибирання снігу мукачівцям могло обійтися спочатку 12 мільйонів гривень, зараз у 4. Жителі міста, які є платниками податків, мають право знати, куди витрачають їхні кошти, чи раціонально – висновки робити вам. Будинку русинів у Мукачеві більше не буде, натомість створять будинок національних спільнот. Таке рішення ухвалили депутати Мукачевської міської ради ще в лютому 2016-го. Тоді будівлю обіцяли відремонтувати, втім досі цього так і не зробили. 25 січня цього року відбудеться перша сесія Мукачевської міської ради в новому році. Серед інших проєктів рішень будуть розглядати і про проведення комплексу підготовчих та організаційних заходів із впорядкування документації по будівлі. Однак чи означає це, що будинок національних спільнот нарешті відремонтують? Відповіді на ці питання спробували шукати і наші журналісти. Дом подкарпатських русинов. Така табличка досі вісить на будинку, який офіційно ось вже як 2 роки має назву «Будинок національних спільнот». Створили його ще у лютому 2016-го. Тоді міська влада та представники нацменшин підписали суспільний договір. Згідно документу, сторони зобов'язались створити необхідні умови для того, щоб національні спільноти міста мали можливість зберігати та розвивати свою культуру, зберігати основні елементи самобутності, зокрема мову, традиції та культурну спадщину. Протягом найближчого часу, я думаю, навіть до кінця року зробиться ремонтні роботи. Це буде дійсно ще одним центром міста для розвитку культури. Втім, як бачимо, свої зібрання тут наразі не проводять ні товариство русинів, ні будь-яке інше. А ремонт, який обіцяли виконати ще до кінця 2016-го, не зробили і на початок 2018-го. За словами голови товариства подкарпатських русинов, згідно рішення виконкому, ще від 25 березня 98-го року цей будинок їх організації передали в довгострокову оренду. Однак у 2016-му це рішення міська влада скасувала, натомість створила будинок нацменшин. Коли передали нам цей дом, так. Для общества подкарпатських безстроково, безкоштовно, для общества подкарпатських русинов для статутної діяльності. Ось це є наш безстроково, безкоштовно, повне владування, постановою на баланс, безстроково. Ви знаєте, що безстроковий документ ця не анулює, він є безстроково дійствує. Ну як вони зробили, що унесли друге рішення, що забрати від общества подкарпатських русинів великий зал, і унесли рішення тільки лишити ці два
два кабінети. За словами представників товариства, тоді цей будинок закрили та опечатали, навіть не поставивши їх до відома. Ми прийшли на собрання, двері були закриті, опечатані, люди прийшли на збори, ми не могли зайти провести збори. Сказали, що закрили на ремонт. Нам ніхто нічого не сказав, бо ж будуть ремонтувати. Ми зверху, знаружі зробили ремонт. А тут вже хотіли помаленьке робити своїми силами одну у залі. Сказали, що це будинок в тебе на ремонт. Ну, ми казали, що на ремонт мав рішати з нами, бо ми вирішили, що буде ремонт. А ми прийшли 27 февруара сюди, а тут вже впечатано. І поліція, муніціальна поліція, ми з виконкома стоїть, вже нас вдом не пустили. І то вже два роки буде, 27 февруара. Як можна, не можемо тут збирати. Також у міській владі пообіцяли підшукати товариству тимчасове переміщення для проведення зборів. Однак цього так і не зробили. Так само, як і не провели обіцяного ремонту цього будинку. Там усе поплісніло, побутіло, все, то, що скоро завалить. Вони, навіть, хочуть усе в нас забрати. Та так ухоже. Та вже, допустимо, вони казали аварійний дом. Який аварійний? Вони вважали, що внутрі аварій. Вони всі повламували замки. Усі там уламано, я там не був, бо ми ключі не маємо. Вони поміняли, рейдер з ким забрали. Бо вони поміняли всі замки і опечатали і поклали в ту поліцію, бо нас охоронили. І ми більше вже не йшли. Вони хочуть то продати, згорити, бо воно взагалі не було для русинів. За словами депутата Мукачівської міської ради Олега Казибріда, кошти на ремонтні роботи були передбачені, однак згодом їх перенаправили на інші цілі. У 2017 році були передбачені кошти на реконструкцію даного будинку. Але протягом року ці кошти були перерозподілені на інші об'єкти, і в результаті під кінець року будинок лишився без фінансування. Ситуація на даний момент така, що на бюджеті на 2018 рік закладено 6,5 мільйонів гривень на реконструкцію даної будівлі. Чи буде вона проведена в цьому році, це тільки подивимося з часом, тому що, кажу, минулого року також були передбачені кошти, але роботи не робилися. Вже 25 січня відбудеться перша у цьому році сесія Мукачівської міської ради. Серед інших проєктів рішень будуть розглядати і про проведення комплексу підготовчих та організаційних заходів з порядкування документації по будівлі, розташованої за адресою місто Мукачево, площа Кирила та Мефодія, 30. Це рішення, що зараз виноситься на сесію, це трошки воно дивне рішення, я не розумію, з якою метою воно робиться. Тому що в рішенні сказано, що дати дозвіл на проведення експертної оцінки даного будинку. При реконструкції чи ремонту, чи будівництві комунальних будівель не потрібно проводити експертну оцінку. Замовляється проєктно-кошторисна документація, згідно неї виготовляється проєкт і потім вже згідно цього проєкту виконуються роботи. Тож чи матиме Мукачево будинок національних спільнот, ймовірно, стане відомо вже після 25 січня. Спалах кору фіксують в Україні. Станом на 14 січня вже зареєстрували 1285 випадків захворюваності, серед них 429 дорослих та 856 дітей. 852 особи госпіталізовані, зафіксовані і летальні випадки. На Закарпатті ця проблема тільки загострюється. Тим часом спостерігають гостру нестачу вакцини від кору, в тому числі і в нашій області. Забезпечено менше третини щеплень від потреби, про це заявив голова обласної адміністрації. Протягом 2017-го вакцина для профілактики кору, паротиту та краснухи надходила на Закарпаття трьома траншами – в січні, червні та вересні. При цьому із заявлених 88 тисяч сироваток область отримала всього 26 тисяч. Це є однією з основних причин, чому дітей не щеплять. Ну і на Закарпатті, на Тячівщині з початку року фіксують майже півсотні випадків інфекції кору за первинним діагнозом, з них 35 випадків – це діти. Тому з метою попередження спалаху в дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах Тячівщини ввели карантин на 2 тижні включно. Міністерство охорони здоров'я буде ініціювати зміни законодавства, щоб передбачити додаткову відповідальність за відмову від вакцинування. Про це повідомила очільниця відомства Уляна Супрун. За її словами, нинішній спалах захворюваності на кір виник тому, що в 2016 році охоплення вакцинацією від кору було нижче за 50%. За її даними, станом на початок року в закладах охорони здоров'я в наявності є 516 тисяч доз вакцин. У квітні та жовтні очікують поставки ще по 1 мільйону доз. Ну і продовження теми медичної. Вже з квітня українці мають укласти угоди з сімейними лікарями. З початком нового року стартувала медична реформа. Мар'яна Мартин розкаже більше. Вона випитувала подробиці очільника департаменту охорони здоров'я. Замість звичної купи паперів на столі – ноутбук, збоку принтер, ніяких карток, все в електронному варіанті і у зручних кабінетах. Так обіцяють медики, первинної ланки працюватимуть вже найближчим часом.
Ми відремонтували амбулаторії загальної практики сімейної медицини по місту, зробили все ж таки нормальне робоче місце для сімейного лікаря, це ж так і для пацієнта. Наразі закуповується програма ліцензована, яку пропонує нам міністерство. Однак, аби відвідати лікаря-сімейника, доведеться його для себе обрати. Для цього будуть виставлені списки з короткою інформацією про лікаря як фахівця та по-простому як людини. Ознайомити з інформацією про медиків первинки можна буде як на місцях у амбулаторіях, так і в режимі онлайн. А далі справа немудра – оформлення декларації. Ми все ж таки в засобах масової інформації в інтернеті презентуємо своїх сімейних лікарів центру з короткою їхньою біографією, і кожен пацієнт, і кожен житель міста може вибрати собі лікаря. Найкращий варіант – це заповнювати декларації в електронному виді разом з пацієнтом. А тоді воно роздруковується на принтері, один екземпляр зберігається у пацієнта, підписаний, другий екземпляр зберігається у лікаря. Робота по реформі первинки розпочалась ще з минулого року. Пацієнтам обіцяють комфорт та якісні послуги. А от що чекає на лікарів? Розкажіть, будь ласка, як буде оплачуватись робота лікаря? Робота лікаря буде оплачуватися Національною страховою агенцією в залежності від кількості пацієнтів, яких він обслуговує, і в залежності від того, який вік пацієнта і які послуги він надає. Стандартний пакет передбачає первинну медичну допомогу, а послуги, які будуть виходити за межі пакету, будуть оплачуватися додатково страховою компанією. В законі записано 250% від заробітної плати по країні середньої. Чи вистачає на Закарпатті кваліфікованих кадрів? Зараз багато питань, а з ким підписати угоду, а кого порадити? І ми робимо ту роботу, щоб була доступна інформація про сімейників, щоб на кінець впорядкувати цю систему і навести належний порядок у галузі. Максимальна кількість пацієнтів на одного лікаря – 2000 осіб. Кожен лікар має отримати електронний підпис. Наразі всі на стадії навчання. Пані Алла працює сімейником вже 26 років. Однак жінка каже, роботу з комп'ютером освоїла. А реформи не боїться. А навпаки чекає. Реформа дуже потрібна. Чому? В першу чергу потрібний електронний реєстр пацієнта і зв'язок, щоб всі діагнози, чим хворіє дана людина, було зафіксовано на електронній карті пацієнта. Всі в один голос кажуть – реформа – питання, що вже не перший рік на часі. Переконані у цьому і закарпатці. Та, як завжди, залишається одне «але». Чесно кажучи, мені здається, що кожен раз, коли роблять реформу, вони чуть не доробляють, такий, як лишають для себе задній хід. І треба би, чесно кажучи, радитися з народом. Тому що народ у нас мудрий і підказав би правильне рішення. Буде людям тяжко лікуватися і взагалі реформа поки що лише вводиться, значить, на перша стадія первинна допомога. Як далі людина буде, куди їй буде той лікар сімейний? Договори треба заключати вже, бо потім будуть великі черги, як за біометричними паспортами. На часі потрібно, тому що якщо сравнювати з тим, що за границей, ну там це реально. А у нас вона не проработана, к сожалению. Коли ми здали ці заявлення на те, щоб вибрати собі сімейного врача, вже дуже давно, но, к сожалению, це ніяк не здвинулося з місця. Як би не було, та робота з втілення реформи вже розпочалась. Наразі медики тестують електронну систему охорони здоров'я. На плечі сімейних лікарів паде робота з профілактичних заходів, виписки, усі листи непрацездатності, рецепти. Ще один важливий крок, який має розпочатися вже у третьому кварталі – створення Національної служби здоров'я. Ця структура і компенсуватиме зарплату лікарям, витрати пацієнтів. А доводиться чути про платні медичні послуги. Чи правда, що тепер за все потрібно буде платити? Уряд пообіцяв, що буде затверджено пакет гарантованих медичних послуг, які будуть надаватися за кошти держави. Очевидно, що певну кількість якихось послуг необхідно буде оплачувати самостійно. Ця система передбачає перехід до правди, коли вам буде чітко відомо, що за це треба буде доплатити, а це буде у вас безплатно. А що буде, якщо договір з лікарем не оформити?
Що буде? Я вже сказав у передньому слові, що це не обов'язкова річ, це конституційне право і право, яке буде затверджене законом, але я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви не заключите таку угоду, це ви маєте бути готовими платити за кожне звернення за медичною допомогою по встановленим прейскурантах. Чи є обумовлені терміни оформлення договорів з лікарями і чи можна змінити лікаря з часом? Немає встановленого терміну, що лікар заключив угоду і ти прив'язаний до нього рік чи два. Можна змінювати лікаря будь-коли, і зміна лікаря буде фіксуватися в електронній системі охорони здоров'я, не треба нікуди ходити, буде зрозуміло, що пацієнт Іваненко перейшов від такого лікаря до іншого лікаря. Це буде робитися автоматично. Реформування галузі чекають і у сільських ФАПах. А це нове обладнання, створення умов лікарям, які найчастіше у відрядженні у тих чи інших районах, впровадження телемедицини, яка передбачає можливість онлайн-консультацій між медиками. Василь Скрип, член медичної комісії обласної ради, каже, проект змін підтримує. Медична реформа необхідна. Необхідна вона не сьогодні, вона необхідна вже більше 10 років. Мова йде про створення кращих умов роботи медичних працівників населення, створення мотивації для них, для їх родин, для їх сімей, для того, щоб вони не шукали собі роботу в містах і за кордоном, і в наших центрах. Ну а власне реформування вторинної ланки стаціонарної меддопомоги розпочнеться вже у 2019 році. Згодом третя ланка. Медична реформа, певно, єдина, яка торкнеться кожного українця від народження і аж до самої смерті. Тож варто сподіватися, що всі зміни принесуть українцям тільки користь. На цьому тижні в Україні набув чинності і закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Згідно закону, слова «інвалід», «особа з обмеженими фізичними можливостями», «інвалід війни» та «дитина-інвалід» в усіх відмінках і числах змінили в 44 законах. Відповідно словами «особа з інвалідністю», «особа з інвалідністю внаслідок війни» та «дитина з інвалідністю». Таким чином, законодавство щодо соцзахисту осіб з інвалідністю привели у відповідність до Конвенції ООН. На Закарпатті міг би з'явитись реабілітаційний центр, який би допомагав дітям з інвалідністю, якщо не стати на ноги, то принаймні почуватися краще. Росинка Карпатія під питанням. Будівництво закладу запланували на річці Визниця на околиці села Верхня. Визниця вже інвестора знайшли. Угорці готові вкласти кошти в оздоровлення дітей з діагнозами ДЦП та аутизм. Конюшню тут вже побудували, от для готелю, чанів з лікувальною водою, майданчика для іпотерапії потрібно більше простору. Але ділянку землі площею 4 гектари на скалистій горі, яка вся поросла чагарниками, очільнику центру сільська рада чомусь не видає. Попри те, що два попередні голосування пройшли позитивно, під час третього завжди виникають незрозумілі речі. До речі, на одній з останніх сесій двоє депутатів сільської ради, один з яких лікар, просто втекли, аби не голосувати. Чому склалася така ситуація і чи насправді цей центр не потрібен? Мої колеги, далі. 9 коней вже спеціально навчені для проведення іпотерапії дітей, хворих на аутизм та ДЦП. Вже більше року на околиці села Верхня Визниця біля річки функціонує реабілітаційний центр «Росинка Карпатія». Конюшню побудували за кошти угорського інвестора, який готовий профінансувати майданчик для іпотерапії, готель та чани з лікувальною сірководневою водою. Звісно, що потрібно. Звісно, у мене дитинка хвора, як не потрібно? Мені потрібно. Може, тому, у кого немає дітей хворих, і не потрібно, а мені б іменно потрібно. Так ми не маємо можливості дітей лікувати так за такі. Наприклад, у Трускавцю 25 тисяч просять на 10 днів, а звідки такі гроші брати? Хлопчик 7 рочку ДЦП має, не ходить. Треба. Ну, бо діточок та лікувати маленьких. Треба ти гроші, много грошей треба. Вважаю, що потрібний такий центр, щоб діти лікувалися, так як тут у вулиці багато таких дітей є, хворих, а отримати допомогу ніяку від держави не отримати, я вважаю, що треба. Для того, щоб реалізувати проект, необхідно розширити територію. Керівник реабілітаційного центру звернувся до сільської ради, аби придбати ділянку площею 4 гектари поруч з конюшнею на скалистій порослі чагарниками горі висотою 56 метрів, непридатною під сільське господарство. Дві сесії пройшло, які виділили мені цю землю, дали на розробку проєктної документації, мені дозвіл. Є затверджена документація сільськогосподарського інституту по оцінці земель.
І ця земля вже є в реєстрі, державному кадастрі за реабілітаційним центром. Але на останній сесії Верхньовизницької сільської ради депутати не ухвалили рішення про передачу земельної ділянки під реабілітаційний центр. Незважаючи на те, що це як мінімум 50 робочих місць для тамтешнього населення, це регулярні надходження у бюджет громади від сплати податків, плата за переведення угідь сільського призначення під будівництво, частина з яких, а це півмільйона гривень, піде у сільську скарбничку. Підписаний у мене є договори з фондом Ракоці, це закордонні угорці, і з профільними центрами в Угорщині. Вони беруть наших лікарів, наш персонал на обучення в Угорщину по їхнім програмам. Від 3 до 11% може бути виділено з коштів, які виділяються для будівництва, вони будуть передані сільській раді. Витрати на оформлення документів та детального плану, а це приблизно 400 тисяч гривень, центр реабілітації дітей теж бере на себе. Крім того, семеро хворих дітей на ДЦП із села щорічно безкоштовно оздоровлюватимуть у центрі. Противники є такі, що підбурюють людей, тому що я дзвонила, у мене багато там родичів є тут у селі. Я перезванювала, дзвонила, бо даєте підписи, кажу, що дамо. А на другий ранок мені перезванюють, ми вже не даємо, ми не хочемо. Я не знаю, що вони проти. Депутат районної ради від ЄЦА Світлана Гузенець, яка є вчителькою ще й до того в школі, і, здається, вона навіть завуч школи, яка організовує людей, підбурює їх для того, щоб цей центр не був побудований. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися у сільську раду, очільника якої не застали, а от із депутатами поспілкувалися. Одні, як би казати, хочуть, а другі не хочуть в основному проти. Більшість їх є заяви в нас, громадян, які з підписами занесли, що вони не бажають, щоб нас будівництво проводилося. Для села дуже прекрасно, тим більше для сільської ради. Ні, якісь люди, які є проти того, і вони мішають тому. Я не знаю, яка в них мотивація насчет того, чим вони руководяться, але я думаю, що не добрі думки. Я знав, що всюди люди розширяються, строять, будують, або було добре для населення і в цілому. І кошо там каламутить, ну я не знав з людьми. Я, Ігор Васильович, вам так казав, навіть на сесії, що я вас по цьому питанню підтримую. Ну я люди, є виборці, які говорять, що ми проти. А кошо ходить, кого люди підбурює, звідки знає. Це ви не можете зібрати навіть нормально збори села. На збори села приходить 28 чоловік. Це що, показник для села, в якому 2000 населення? Приходять заінтересовані люди. Об'яви я не бачив ніде. Я вам прямо на сесії говорив, що вам мішає протокол скласти прямо зараз і цей протокол включити в рішення сесії по виділенню землі. Що земля виділяється тільки при таких умовах. Якщо буде зроблено то-то. Але сесія не прийняла це рішення, тому що є група людей, в які входять і депутати теж, які входять і підбурюють людей, щоб не голосувати, не робити, не видати. Тож, чи буде на Мукачівщині реабілітаційний центр, наразі невідомо. Очільник закладу не втрачає надію. Сподівається, здоровий глузд переможе. Як я вже казав, блокування рішення сесії по видачі цієї землі під реабілітаційний центр в основному лобірується депутатом районної ради Гузенець Світланою, яка є вчителькою в Визницькій школі. Вона є представником сили ЄЦ. От мені дуже інтересно, а керівництво ЄЦ знає про її таку ініціативу? Це робиться з його відома чи без? Якщо без його відома, то я би попросив їх взяти це питання на контроль. Адже ЄЦ себе декларує як сила, яка для Закарпаття хоче зробити дуже великі блага. Вона обіцяє зробити дороги, обіцяє допомагати. Де це все? Я не розумію, але якщо вона це робить без його відома, то нехай вона повпливає на неї. Якщо з його відома, ну тоді в них декларації про благосостояння закарпатців розходяться зі словами. Дороги всі зроблені за районний бюджет. Сільська рада грошей немає, об'єднання не буде. Невже їм не потрібно сюди інвестора, який принесе гроші?
Торік учасникам АТО Держгеокадастр Закарпаття видав 573 накази на отримання земельних ділянок, з яких майже 200 на розробку документації землеустрою. Ще майже 400 на передачу ділянок у власність. Втім, більше сотні атовців не отримали погодження від органів місцевого самоврядування. Про це розповів Василь Якубець, заступник начальника Держгеокадастру області. Чиновник каже, така ситуація майже в кожному районі. Основними причинами відмови органів місцевого самоврядування – це є невідповідність містобудівній документації, або дана земельна ділянка знаходиться, як використовується сільськими радами, як громадське пасовище, або земельна ділянка знаходиться на землях пайового фонду, або землях лісового фонду. Крім того, через відмови в погодженні органа місцевого самоврядування зривається план продажу права оренди земель сільськогосподарського призначення. Ну, прикладом була зараз у нас Добробратівська сільська рада, де 70 гектарів практично заростають вже такими деревами по 2-3 метри. І я сам виїжджав на цю сільську раду, спілкувався з сільським головою. Виїжджали наші юристи, роз'яснювали, що це йде тільки, продається право оренди і терміном тільки на 7 років. До редакції «М-студіо» звернулися жителі Солотвина. Проблема з водою тут гостро постала ще влітку минулого року. Одна із свердловин засолилася, її законсервували. Тому під час засухи були перебої з водопостачанням у населеному пункті. Аби уникнути подібного, в цьому році очільник водоканалу б'є на сполох уже зараз і шукає шляхи вирішення питання. Ірина Ковальчук з'ясовувала, чи насправді ситуація критична і що робити далі. Перебої водопостачання у селищі Солотвино, яке відоме своїми цілющими солоними озерами, як правило, виникають у період засухи. По часам дають. Кожен рік нету води. Коли самі треба воду, і нету її. У нас колодязь вдома, проблеми тут у нас. По багато часів в день води, так слышали. А люди платять. Проблеми з водою, це у нас вже з годами завжди є водопостачання. Не ідеальне, таке, яке повинно було б бути. Тому ми з кожним роком стараємося все усовершенствувати, все розвивати, щоб воно було нормальним, і якщо хоча б було 12 годин в день. Поки що не можемо, даємо воду по графіку. Проблема з водопостачанням загострилася минулого літа із кінця серпня, коли засолилася одна із свердловин, збудована ще у 30-х роках за Чехословаччини, яка використовувалася як резервна під час зниження рівня води та у період засухи. В цю скважину почала попадати солена вода. В середині сентября ми були вимушені її відключити, тому що рівень солі, согласно результатам анализа, который проводила санэпидемстанция, превышала норму в 25 раз. Одна из возможных причин – это попадание соленой воды из затопленных шахт соленых. Зараз водопостачання у Солотвині забезпечують дві діючі свердловини на околиці селища в урочищі Тиса, практично на українсько-румунському кордоні. На основном водозаборе, то есть рядом с речкой Тисой, в скважинах падает уровень воды. Вот просто так вот для статистики, 4 года назад у нас в скважинах было 6 метров воды, уровень воды. Этим летом в период засухи было 4,5 метра. В связи с этим максимум, сколько может работать водоканал, это 2-2,5 часа. Дальше мы вынуждены выключать скважины, чтобы не сгорело насосное оборудование. Якщо не вирішити питання, половина населеного пункту, а це 4 тисячі жителів, залишиться без води. Крім того, проблема торкнеться і відвідувачів Солотвина, адже це курортно-рекреаційне селище, де зареєстровано 65 абонентів підприємців, які обслуговують туристів. Очільник водоканалу б'є на сполох. Аби уникнути перебоїв з водопостачанням влітку, треба діяти вже зараз. Чтобы решить проблему с водой, нам нужно запустить еще две скважины. Тоже у нас есть одна старая, которая в связи с аварией лет 15 назад была отключена, и одна тоже пробурена в 2007 году. То есть эти две скважины нам нужно прочистить, соединить с центральным водопроводом, провести электрику, насосное оборудование туда запустить. Когда рассматривали бюджет на этот год, мы заложили деньги на эти работы. Конечно,
конечно, вот эти деньги, скорее всего, не покроют полностью всю сумму, которая нужна будет для решения вот этой проблематики. На водоканал в районе 1 миллиона гривен. И, конечно, еще пока не знаем, сколько будет это проектно-кошторисная документация на эту. Там вроде есть, что она будет где-то около 2 или больше 2 миллионов. Все деньги не можем, поэтому будем обращаться в району, в областную раду, чтобы помогли в этом. Коштів, які виділила селищна рада на фінансування всіх робіт з відновлення свердловин, не вистачить. Крім того, ці гроші надійдуть на потреби водоканалу у другій половині року. А проблему треба вирішувати до початку літа. Коли почнеться засуха, то у нас вже скважини повинні працювати. Районная администрация не может, к сожалению, нам помочь, потому что для того, чтобы выделить деньги, нужна проектно-кошторисная документация. А это, опять же, деньги, которых нету, и время, которого у нас тоже нету. Директор водоканалу спробував ще один спосіб залучити необхідну суму грошей. А це для старту 2 мільйони гривень. Зареєстрував проект в одному з американських фондів підтримки розвитку стартапів. Мы обратились в международный фонд Generosity by Indigo, который собирает средства при помощи краудфандинга. Суть в чем? Вот если у любого человека есть какая-то идея, он может обратиться в фонд для сбора средств, чтобы этот человек смог запустить свою идею, реализовать эту идею. Это такое понятие, как «с миру по нитке голому рубашка». Любой человек может зайти на страничку проекта, прочитать информацию про него, и если эта идея ему понравилась, он может сделать взнос в помощь этому проекту. Проект відновлення солотвинських свердловин вже зареєстрований на сайті фонду Generosity by Indiegogo. Збір коштів триває вже місяць. Для того, чтобы как можно большее количество людей увидело этот проект, необходимо поднять рейтинг, его рейтинг. Каким образом можно этот рейтинг поднять? Во-первых, зайти на страничку нашего проекта и сделать репост в социальных сетях. Призываю всех, в первую очередь, жителей Солотвина, потому что эта проблема касается в первую очередь нас, заходить на сайт и делать взносы. И также просьба всем желающим за границами Солотвина, в Закарпатье, в Украине тоже присоединяться к нам, к нашей идее. За телефоном довіри М-студіо 067-311-72-77 звернулись і жителі Виноградівщини. Кажуть, вони проти будівництва птахофабрики в центрі села Пушкіно. Жителі обурені тим, що власник почав роботи, не узгодивши це питання з громадою. Усі за і проти чула Світлана Комлєва. Її слово. Ось в цьому приміщенні, що колись належало колгоспу, зараз планують побудувати птахофабрику. Жителі Виноградівського села Пушкіно про це дізнались кілька днів тому. Місцевих новина приголомшила, тож люди вирішили, мовчати не будуть. Не можемо допустити, розумієте, такого, щоб тут була птахоферма, тому що тут школа, тут діти, тут пряме сполучення села. У нас напряму тут колодязі всі зв'язані, канали із сполученням з усім селом. Так, і водоповерхневі в нас. Місцеві кажуть, будівельні роботи тут розпочали ще восени 2017-го. Втім, тоді й гадки не мали, що тут планують відкрити потужну птахофабрику. Дізналась про це від самого підприємця, який, до слова, жодних документів на законність будівництва на прохання людей не показав. Порушені усі норми розміщення цієї ТЦ-ферми. Це населений пункт, рядом школа, два продовольчі магазини, хлібопекарня. І кругом 150-180 метрів від населеного, від перших жилих будинків. Я вважаю, що ні в якому разі має бути розміщена птицеферма за 300 метрів за населеним пунктом. Ну ні в якому разі. У нас тут ґрунтові води, це в нас, читайте, і вода буде уже все непиттєва, непридатна до вживання. Ми всі вчасну воду маємо, колодязі, і так вона у нас, вода, всі канали кругом села окопано, що вода буде попадати з цієї птицеферми у ці канали в наші колодязі. Місцеві переконані, підприємець вже порушив усі санітарно-екологічні норми. Що буде, коли фабрика запрацює, бояться навіть уявити. Дуже багато інфекційних хвороб. Я сама лічно читала, що люди, які межують із такими птахофермами, діточки не виходять по місяцю із інфекційних лікарень.
температура піднімається до 40, поноси, рвота. І лікарі дослідили те, що ото є від того воздуху, як він дуже шкідливо впливає на здоров'я дітей. Викликали на місце люди і представника санепідемстанції, щоб почути фахову оцінку. Ми йому скерували нашу заяву звернення, щоб він чітко нам повідомив, дав письмове рішення, що де може бути вказана дана птахоферма, а чи може бути взагалі в населеному пункті. Але зі слів ми, так, він нам сказав, що ні в якому разі. За межами села 300 метрів, за підвітряної сторони, кругом мають бути зелені насадження, 30 метрів дерева, щоб була якась вентиляція, фільтра, щоб якісь ішли. Подали заяву селяни і до поліції, телефонували також на гарячу урядову лінію. Я телефонувала особисто в урядову лінію гарячу, в обласний центр в Ужгород. Нам сказали, що будуть залучатися санепідемстанція, екологічна служба, архітектура, щоб вони повністю вивчили дане питання, як напряму дана птахоферма повинна мати певний перелік документів і дозволів. Розумієте? Також було скеровано звернення в райраду. Тим часом голова села каже, не проти інвестора, адже це додаткові надходження. А от з приводу дозволу на будівництво до сільської ради поки ніхто не звертався. До мене ніхто не звертався з заявою, що тут буде. По-друге, це приватна власність. Треба розібратися, я так рахую, треба знайти власника і треба з ним переговорити. Земля автоматично, якщо є свідоцтво права власності, земля автоматично належить першому власнику. Земля поки під питанням вирішення. Тобто власник звернувся про надання земельну ділянку, але поки ще сесії не було і ми ніякого надання не давали. Я рахую, що якщо людина буде працювати, вона працює згідно чинного законодавства, якщо вона буде мати всі висновки згідно чинного законодавства, буде мати всі дозволи і так далі, я рахую, що інвестор нам потрібний. Розібратись в цьому питанні пообіцяв і голова Виноградівської РДА Михайло Русонюк. Надійшло вчора до районної державної адміністрації звернення до обласної урядової гарячої лінії, що зверталися громадяни щодо можливого незаконного будівництва птахофабрики на території села Пушкіново. Зараз ми вивчаємо дані матеріали, оскільки будівництво чи розміщення птахофабрики на території села, це в першу чергу повинна знати сільська рада. Ми створимо комісію, вивчимо дане питання. Але якщо це є на території села, по документах нема жодного інвестиційного проєкту, не проходить громадське обговорення, поки що невідомо, чому птахофабрика чи, можливо, якісь інші заклади, поки що невідомо, буде створена робоча група, яка вивчить дане питання і дасть висновок. Тож, які висновки зробить комісія, розкажемо вже у наступних випусках новин. Національний банк України вважає, що якщо Україна не отримає наступний транш від Міжнародного валютного фонду до липня, то програма співпраці, ймовірно, припиниться. Про це в інтерв'ю українським новинам повідомив заступник голови НБУ Дмитро Сологуб. На думку цього чиновника, відсутність рішення щодо трансу МВФ до кінця другого кварталу, кінця червня, буде свідчити про те, що поточна програма вже не поновиться. Попередньо Національний банк прогнозував отримання двох траншів від МВФ у першому та третьому кварталі 2018 року на загальну суму 3,5 мільярди доларів. Ну а закарпатці вже пережили новорічний переполох, коли ціни піднімались буквально на все. Наразі варто б очікувати їх зменшення, але ні. Чергове подорожчання, ріст курсу долара та євро. На початку 2018-го національна валюта встановила новий історичний мінімум. Чому гривня так здешевшала? Як це може вплинути на наш продуктовий кошик? Що про це кажуть експерти? Тетяна Легеза розкаже. Ще торік, під час затвердження державного бюджету на 2018 рік, уряд заклав курс валют у відповідності долар 30 гривень до кінця року. Про це Євген Капінус заявив в ефірі «П'ятого каналу». Національним банком відповідно було закладено відповідний курс 39,3 на в середньому по року, 30, як ви сказали, на кінець року. І ці показники ми використовуємо, оскільки основним регулятором є Національний банк. Але це не означає, що цей курс обов'язково повинен бути. Це значить, що ми на нього повинні формувати відповідні видатки державного бюджету для того, щоб ми просто-напросто їх могли забезпечити. Утім, ніхто не очікував, що валюта підскочить так швидко та ще й суттєво знецінить гривню. Востаннє гривня була найдешевшою в лютому 2015 року. Тоді за 1 євро просили 34 гривні 4 копійки. Уже в цьому році національна валюта встановила новий антирекорд. За 1 євро давали 35 гривень 7 копійок.
Економісти такий стрибок називають сезонним через три основні причини – закупівлю енергоносіїв та торговий баланс, коли валюти в країну надходить менше, ніж виходить. І що не менш важливо, Європейський банк заморозив 80 мільйонів за відсутність антикорупційних законів. Позитивним моментом залишається той факт, що на свята за кордону повернулися заробітчани, які привезли валюту. Заробітчани, наприклад, за прошлий рік в Україну принесли біля 8 мільярдів доларів. Ну, це є великий плюс. І враховуючи навіть це, торговий баланс у нас все одно від'ємний. Тобто нам потрібно максимально налагоджувати збут. Ті квоти аграріям, які ми даємо зерно, кукурузу, соняшники і так далі, наші аграрії за декілька днів всі квоти погашають. І, звичайно, такі валютні стрибки не могли не відзначитись на вартості товарів та послуг. Насамперед, мова про продукти харчування, які продавці імпортують. На ринку, пані Надія скаржиться, через це у порівнянні з минулим роком покупців суттєво поменшало, та й ті, що є, купують менше. Мало, чесно, мало. Такої бур я дуже мало йде. Кота точка зовсім такої, от мандарини, то все остане, там багато йде, а так все мало дуже йде. Якщо домашні товари не здорожчали, каже продавчиня, то закордонні мандарини та банани додали у ціні. Якщо до нового року ці фрукти коштували 38 гривень за кілограм, то вже зараз не менше 40. Ціни стабільні. Яка була цибуля до нового року, така і після нового року. Капуста теж. Одна запам'яла лише такі заграничні продукти. А всі такі наші, що домашні, то все на місці. Можуть додати у вартості також молочні продукти – яйця, сир, молоко. Натомість на місці залишилися ціни на м'ясні та ковбасні вироби, розповідає пані Тетяна. Принаймні, поки що. Зокрема, на курку тут ціну нижче 120 гривень ви не знайдете. Від можливості зростання цін лякається сама продавчиня. 120 кілограм, перепілки 220, ковбаса 250. У нас не мінялися. Вони і так великі. Це все залежить від життя. Закупка, яка буде, так і у нас буде. Корма дорожають, так і у нас буде дорожче. Зміну цінової політики продуктів харчування не міг не помітити і сам споживач. Люди кажуть, подорожчало все. Ще як ростуть, так як на дріжджах все це росте. Ну, всі харчові продукти, починаючи від картоплі, кінчаючи, я знаю, молоком, м'ясом, сметаною, всім на світі. Ну, все по чуть-чуть. Ой, ви знаєте, слідкувати за тим, тут голова буде боліти. З огляду на ситуацію, з великим сумнівом справдяться і закладені в бюджет 9% інфляції. Експерти кажуть, по факту ця цифра може бути вищою. Виходить трошки більше. Ну, я думаю, цей рік буде не винятком також. Але орієнтир в межах 9% – це є нормально. До середини лютого такі валютні стрибки ще протримаються. Коли в Україну почне надходити валюта, гривня зміцніє. Щоб подібні коливання не відчути на собі, економісти радять зберігати гроші у трьох валютах – гривнях, доларах та євро. Ну і 19 січня християни Східного обряду відзначили останнє велике зимове свято церковного календаря Богоявлення, або ж, як його прозвали в народі, Водохреща. Християни переконані, в цей день вода має цілющі властивості, додає сил, і разом з нею люди отримують Боже благословення. Вже багато років поспіль люди цілими родинами збираються на берега річок, аби пірнути у воду, починають традиційно зі спільної молитви. Цей день освячується вода особим чином, велика агіасма називається. Вона освячується тільки один раз в рік на свято Хрещення Господнього і накануні Хрещення в Сочельник. Тому ця вода має таку особливу властивість, по традиції вже кожна людина бере її до себе додому і п'ють її в таких особливих випадках. Не обов'язково, коли людина захворіла, але коли буває просто щось на душі таке важко, або навпаки, все добре, з вдячністю Богу п'ють цю воду. Ну і в цей день усі від малого до великого вірять у те, що цього дня можна зцілитися, неможливо захворіти. Є ще одна традиція на водохреща, яка з'явилась не так давно, обов'язково фотографуватися та поділитися світлинами і відео у соцмережах. Тож, здоров'я міцного на весь рік наступний бажаю. В ефірі студії була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Миру та добра на весь тиждень наступний. Побачимось. Ну, а випуски новин та програми шукайте на сайті М-студіо, нашій сторінці у Фейсбук та в мережі Ютуб. Ну і дзвоніть нам за телефоном довіри 067 311 72 77. Тримайтесь. Все буде добре.